Своєї дезерний спив. До університету жарно. 50 гривень. Так, ну, таке щось цікаве на цьому. Ще щось таке, типу, я...
І твою недвижку в залог устав. Куда? Будешь пить пиво? Я тут такого ще не бачив. Рівно. Я не розумію, в мене не буде нічого. Сходу, давай вже заберемо. Восемь.